Ці руді красені – брати. Здорові, мають щеплення та вже кастровані, а отже, готові до укотовлення. Але поки так і не знайшлося для них люблячих родин. Ці малюки разом з іншими котами жили в родині, але господарка трагічно померла. Часто самотні люди залишаються наодинці з хворобами та горем, особливо зараз, коли йде війна. Волонтерка Оксана випадково дізналася, що у Дніпрі на проспекті Поля жінка вже декілька днів не відповідає сусідам, а разом з нею замкнено і 10 котів. Нас визвали як волонтерів допомогти тваринам, які заперті в квартирі були. І 23 січня ми приїхали рятувати котів, а як сталося, рятували жінку, тому що в закритій квартирі була жінка. Це з інформацією від сусідів, що вона давно не виходила в зв'язок. Ми визвали поліцію, визвали швидку, виламали двері ці при наявності голови ОСББ та свідків. І жінка була непритомна, лежача. І було дуже багато котів. Оксана зазначає, що її здивувала байдужість сусідів, які жодним чином не цікавились станом знайомої. А вона, незнайома людина, взяла на себе лікування і всі витрати на МРТ, перебування в лікарні, аналізи, а також піклування про котів. Їх одразу доправили у ветклініки та притулки. До Валі ніхто не приходив у лікарню, всі тільки дзвонили лікарю, питали, Валя померла чи ні. Я чужа людина, ці жінки я не знала, я тільки передавала минулий рік через знайомих волонтерів, опікувалася котами, передавала корм, щоб годувала через жінку, і передавала їжу, щоб допомагати цій жінці. Ось вона не така стара, 49-го року була, але у місті теж багато самотніх людей, багато родин поїхала. Я благала лікарів рятувати Валю, щоб вона повернулася додому і її коти з нею були, тому що для нас це непосильна ноша. Але, на жаль, вона не вижила, і вона померла минулого тижня. У цих рудих красенів немає імен, поки їх ласкаво називають сімбами. На честь мультика про короля Лева.